Группа Drive сьогодні в нас також тут, в студії. Запрошуємо хлопців. Добрий ранок. Добрий ранок. Рудрічка. Знаєш, я сьогодні реально як на футболі. Знаєш, ми всі проходимо, всім пожимаємо руки. Всі займаєте місця. Як прокинулось, скажіть? Піднять артиста в таку рань, в таку погоду, в дощ. Пацани, ви звірі, це страх. Нам багато хто це говорив. Ну, уяви собі, нам так доводиться вставати з понеділка по п'ятницю, нагадую, з 7 до 9 години в прямому ефірі працює наша розважальна програма. З чим завітали сьогодні? Я знаю, з чим, але я хотів би, щоб ви розказали ще нашим глядачам, хмельничанам, з чим завітали ви сьогодні до нас. Тобто, ви вибрали нам футболки. Презентувати футболки. Презентувати футболки, супер. Де ви, так, з чим завітали, розповідайте, крім футболки? На самом деле у нас маса інформації, тому ми до кінця дня сьогоднішнього будемо тут з вами общатися. Придеться ефір підзатягнути. На жаль, у нас лише 15 хвилин, менше 15 навіть хвилин залишилось, тим не менше. Путем как бы некоторых определенных экспериментов не только в музыке, а как бы в текстах, люди, которые появляются в жизни как бы команды, та группа, которая у нас была раньше, она канула в вечность. То есть, ну, по сути, она свою отжила. Ну, чему? Чему вы решили? Сколько было гранилое? Эфира не хватит, чтобы это все рассказать. Почему? Ну, ты же коротко можешь рассказать? Смысл в том, что, ну, гранилое уже отжило свое, поэтому как бы мы... Где-то 4 года, да. Гранилое жило-жило и взяло ведь жило? Как вы так гадаете? Ну, мы поняли, что, как бы, соответственно, как бы время-то идет вперед, и все как-то меняется, и какие-то вкусы, взгляды, как бы, у людей, которые в команде тоже меняются. Я пам'ятаю, що була така група, як Марсель. В неї сталася історія така сама, як з Граніле. Драйв. Скільки буде жити драйв? Як ви думаєте? Это тяжело сказати. Я ж говорю, все путем експериментів, как бы, когда пока вот оно вот как-то идет, вот прет вот отсюда, да, идут какие-то идеи, которые подходят вот под тематику, как бы, той или иной команды и стиля музыки. Поэтому оно живет. Когда оно перестает уже, то вот переть, вот идти отсюда, да, от тебя, то, соответственно, как бы нет смысла дальше продолжать. Да. Я знаю, что у вас зараз вже, будучи под назвою Drive, з'явиться, чи з'явився, чи буде з'являтися кліп? Появится. Вот, тільки з'явиться кліп? Давайте поговоримо про кліп більш детальніше, як відбувалася зйомка, хто був режисером того кліпу, ну, коли і скільки часу він знімався? Кліп знімався, якщо взяти в общем, то, по суті, где-то дня 4, где-то вот так вот. То есть было, 4 дні? Да, было несколько разных локаций. Как бы локация, где снималась непосредственно группа, вот, она заняла больше всего, по сути, времени, почти сутки мы снимали, мы так навпахивались, беда. Режиссер клипа, бедняга, мне его жалко аж было местами. Потому что он там... Все-таки вы его были трошечки? Не-не-не, ему пришлось с камерой там и на полу лежать, и лазить там, ну... Я знаю вашего режиссера, мне кажется, ему хлебом не годуй, дай полежать на подлозе. Кто? Скорсезе? Нет, есть такой талантливый парень у нас в Хмельницком, Андрей Брунов его. Зовут, вот, он был режиссером клипа. Ткачев знаю, Степаненко знаю. Ткачев что-то знакомое. Это не тот ли, которого сейчас разыскивает ГПУ или как? Нет. Точно не? Так, все, хлопцы, давайте цей батл. Вознаграждение там, по-моему, даже обещали какое-то. Давайте завершим наш словесний батл. Насправді, я знаю. А до речі, ваш режисер, ми також дуже добре знаємо, тому що він також наш колега, Андрій, хватить займатися цей. Я хотів би запитати. Знаєш, що, до речі, він же ваш режисер, зляв певну інформацію, яка, думаю, буде цікава. Я проб'ю трошечки, як можна Брунова навпізнати, якщо в нього на футболці написано «Я Брунов», режисер. Ні, ну ті, хто не вміє читати, то вони, може, і не знають. Ні, ну я думаю, всі знають Андрія Брунова. Так, в нас є тизер кліпу. Давай ми його подивимося після того. Знаєш, я хотів би його подивитися після того, як ми поговоримо з Тимуром. Я знаю, що зовсім скоро в тебе має бути весілля, правильно? Так, слухай. Почекай секундочку. Ну, це провокаційне запитання. Чому? Тому що в кліпі я знаю, що Тимур виконав... У мене на 1000 гривень дешевше. Согласен. Все. Погоджуюсь.
Давайте я тоже прийму в этому часті, там ставки якісь. Слухай, а чисто я себе так продешував. Ми однаково, але в мене піджак з Італії, а він купляє на Хмельницькому базарі. Та дівчинка, це була просто... Давай чекай, розкажемо, чекай, тому що люди ж не розуміють, що відбувається зараз, Андрію, почекай. Тимур виконував основну роль. Так, стоп, весілля і та дівчинка. Весілля та дівчинка. Майже основну роль. Ну, як каже сам Тимур, ми зараз кліп подивимося і зрозуміємо, основна була то роль чи ні. Знаєш, що у тебе була інтимна сцена в тому кліпі? Були. Почти порно сцена. Ми зараз подивимося. Були проблеми з майбутньою? Чуть-чуть такі, небольші проблемки. Ну, в основному все нормально. А тепер я хотів би подивитися і зрозуміти, наскільки там могли бути серйозні проблеми з твоєю Будем так говорити, пусть буде. Майбутньою дружиною? Ні, перший варіант краще, пойде. Серйозно? Пойде. Ну, то есть проблеми, все в порядку, ви вирішили? Все хорошо. Ну, слава Богу, давайте майбутня дружина буде в тому році. Так, то майбутнє, слухайте, я нічого абсолютно не можу сховати. То весілля, то колишнє, то майбутнє. Давайте лучше кліп посмотрим. Давай подивимось. Це просто утро. А дружина майбутнє бачила це відео, так? Так. Тобто вона її просто повідала, чи вона вже бачила формат? Тимыч отключил дома телевидение, интернет, телефоны, все, да, чтобы она ничего не видела. Давайте подивимось, давайте, я думаю, вже після того буде поспілкуватися краще. Тизер нового кліпа гурту Drive. Чтобы я зробив кліп аж на 20 секунд. Ні, це авансом було, це було. Я наскільки зрозумів, кінці оце ваш піум, це ваш лот. Чи просто, щоб дружина не побачила все, що там відбувається, ви скоротили ці сцени? Так, і тим я показав Ігорі, що це, по суті, весь кліп є. Так, лучше це показати, щоб вона нічого не знала. А чому саме тебе запхали до тої дівчини? Видно, я просто підходив по формі, просто і все. Смисл в тому, що Drive, по сути, команда основана была в начале августа. И Тим к нам присоединился где-то конец августа, начало сентября. Леша ходит как дембель, кажет, так, ты идешь туда, ты идешь туда, ты идешь туда. Не-не-не, у нас, когда мы решили менять, по сути, все, да, и название, и музыку, некоторые люди в команде поменялись, уже была идея, делать подобного рода, клип на песню «Девушкам нравится». Вот. И как раз, когда в команду присоединился Тимыч, у нас уже была готовая идея. И надо было Тимыча как-то в эту идею влить. Знаешь, как это в университетах Америки, Англии, для того, чтобы посвятить нового члена в гурте, кидают до девчины в каждом свои посвяты, знаешь. Мне подобается, я хочу также ваш гурт. С таким настроем. Насколько, до речи, оновился склад? Слушайте, я знаю, що у вас в складі «Грані Алоя» був такий чорнявий хлопець, звали його Ілля Дік Ван Дер. Да. Що з ним сталося? Мені дуже, я хвилюю за його долю. Ілюха в связи с переездом, я так до сих пор не знаю, на постоянное место жительства или нет. Пока еще он здесь, но я, насколько знаю, он собирается уехать в другую страну, поэтому в связи с этим он решил покинуть группу. Это він сам. Ну да. Вот. То есть мы общаемся, дружим, все, но в связи со своими личными какими-то взглядами на построение своей жизни, он решил уйти из команды. Ну, а Тимур, крім того, что ты харизматик и гарний коханець, как мы уже зрозуміли з кліпу, спасибо. Гитара, барабан? Электронная. Все электроника. Вся електроніка. Часи, мікроволновка. Все, що зв'язано з електронікою. Утюг. Утюг. Так, ну давайте більш детальніше зупинимось на кліпі. Коли буде відбуватися презентація, де, що очікується, які гості будуть запрошені, хто може пройти, безкоштовно, не безкоштовно, до чого готуватися? Безплатно все, 5 декабря.
5 грудня, це в нас субота, через 2 тижні. В связи с диким ростом в стране цен за последние 2 года на коммунальные и на все, мы решили порадовать людей и сделать как бы это все дело наоборот. Бесплатно, конечно. Я думал, что заплатить. Наоборот, продаваться футболочки. Презентуем клип. То есть, как бы, ну, для нас, по сути, намного интереснее будет, чтобы пришло как можно больше людей, увидело, как бы это все эти люди увидели этот клип и как бы узнали уже, что вот есть, да, вот такая вот новая команда. Леша, какие планы гурту, расскажи? Я не знаю, клип зрозуміло, песня зрозуміло, нові пісні, альбом. Ну, в ближайшее время мы презентуем вот этот клип. Кстати, презентация будет происходить 5 декабря в гастробаре 762, куда мы и вас приглашаем, ну и, соответственно, всех зрителей. Вот, вход бесплатный, и всех сюрпризов открывать не будем, это чтобы вам было все-таки как-то внутри має интересно прийти. Тобто, интрига, тобто ми з Сашою прийдемо і будемо чекати, щось має бути. Хтось має вилізти з торта, в якості сюрпризу, наприклад. Тимич, це хороша ідея. Я вилазити не буду. Ну, знаєш, якщо не вилазити щось з торту, то... Будет та дівчинка, яка знімала з кліпу, от їй підходить, нормально. Супер. Ну, якщо ще, Тимур, вибачте мене, в труселях в одних з торта вилізе, то там точно, думаю, будуть певні проблеми. Так, ну, хлопці, насправді, зрозуміло, ми обов'язково, я думаю, ми з Андрієм відвідуємо 762 5 грудня, нагадуємо ще раз всім, де буде відбуватися презентація нового кліпу гурту «Драйв». Я дякую вам, що ми до вас звітали. Господи, що ви сьогодні робите? Що ви до нас сьогодні звітали? На жаль, у нас залишається 3 хвилини до завершення нашого ефіру. За 3 хвилини. Так, ми ще маємо встигнути зробити з вами селфі. Я думаю, наступно після презентації кліпу. Ровно 3 хвилини должно длиться. Просто замрємо і все, і будемо ждати 3 хвилини. Так. Ні, ну нам ще треба поспілкуватися з нашим глядачем. Я думаю, Ткачов Юбіян точно буде там, знімуть про вас, хлопці, передачу. І ми після того будемо знову чекати вас у нас в гостях з новими кліпами, з новими ідеями. З кліпом, відповідно, презентувати його, прийти сюди. Це однозначно ми зробимо. Безумовно. Дякуємо, Олексій, дякуємо, Тимур. Давайте ще раз селфі. Селфі, хлопці. Так, Андрій, давай в тебе. Не те, щоб довші руки. Чекай, натисніть на селфі. Давайте. Ура! Зачекай, бо немає всього складу. Ось це нормально. Дякуємо вам, шановні наші глядачі. Сьогодні в нас в гостях був гурт «Драйв». Ще раз вам дякуємо за те, що є нашими постійними гостями. Дякуємо вам за те, що ви пішли з своєю музикою. Так, велике дякую те, що в Хмельницькому щось відбувається, що створюється, знімаються кліпи, музика живе. Грання Оя вже не живе, а живе гурт «Драйв». Тому ми вам бажаємо просвітання. Також знімаєте кліпи все більше і більше. Я думаю, що ваш режисер буде тільки за. Однозначно. Спасибо. Дякую вам велике.